5 тисяч областян за тиждень. Саме стільки черкащан захворіли на грип напередодні. Майже 70% недужих – діти віком до 17 років. Це за підрахунками обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. Левова частка госпіталізованих – діти віком до 4 років. Найбільше недужих зафіксували у Золотоніському та Смілянському районах. У Черкаському показники поки найнижчі. Загалом, у порівнянні з минулим тижнем, майже на 10% збільшився темп приросту захворюваності на грип та ГРВІ серед дорослого населення і майже вдвічі більше серед дітей до 17 років. До групи ризику потрапили діти шкільного віку та співробітники сфери обслуговування. За словами лікарів, також у хворобливій небезпеці люди, які страждають на хронічні неінфекційні захворювання.